ладні фінансові ідеї. Береш кредит, купуєш аудит, і хай доводять, хто з вас бандит. Ділились по совісті, наче брати, є куди рости, коли рубаєш хвости. Чесна праця, нескорена нація, вас вітає українська міграція. Свобода відкрита своїм і чужим, тим більше в Україні міняється режим. Можна навіть пропхати закон, і чувак у Мін'юсті споганяв вам флакон. Має знайомих серед опозиції, свій серед міліції та органів юстиції. Даєш бабло, стаєш під крило і робиш вигляд, що тебе тут не було. Розкупно вони сидять за столом. Кавказька кухня в ресторані «Шалом». Повар торчок, розстріляний бачок і смак дитинства, водка Горбачов. Зорі усядь наші всячі серця, окремо зорі Бога сина, окремо Бога отця. Країні реформи, говорить Платон, потрібно бути останнім мудаком, щоб стояти збоку. Я ж не стою, і давай накручувати долю свою. Піймають, можуть по повній, паять, тому мені половину, і вам подають 5. Вони за свободи, ідеї засадничі. Підіймо з коліна, чортів бердичів. Друзі слухали його, як знавця, щоправда не дослухали чомусь до кінця. Спочатку ми говорили, потім щось наговорили, потім цілим рестораном, інтерграмку мирили. Там момент! Давай без імен, що так артист, театр, ромен, торгуйся, туди, готель на пробі. Нас обережні, так бізнес не роблять. Готують проплату, проводять транш за пару тижнів, робили ганш, знищили колекцію, марочних клин, чекають з батьківщини добрих новин. Минає квартали з кредитом голя, один нарешті доле приляк. Ходимо до, ходімо до Реби, розкажемо про себе. Реби знає все, що нам треба. А Реби каже, той, хто йде, той знає, що каміння насправді тверде, свобода мене, вона без меж. Через межею буває теж, коротше, не хочете гнити тюрмі. Їдьте, бердичі, розумійте з ним. Партнери прилітають, новий термінал, проходять контроль, декларують нал, знайома з держбанку розвивує готель, бавить, як уміє дорогих гостей. Гриби на столі, кримські кораблі, вітають, як мовити, на рівні землі. Ось тут вибігають готельне ТІВІ, а там репортери по лікті у крові. Якийсь дуболомі з гаруським таблом застосовує лом у боротьбі зі злом. Тикток на своїм нитовській понти і намагається щось це кишка знайти. Показує машину з мінюсівським боском, печального флакона з паленим баблоском. Єдиний з друзів говорить на це, а головне це завжди зберігати лице, а тут хоч куди далеко не ходиться, країна в мене має дві біди. Мудаки, адвокати і другі неадеквати, завжди вміють чимось дивувати. Коли флакон здає, телефоном не говорить, стосовно всіх саксофон, камон, мен, давай без імен. Що ти устроїв тут оперу Кармен, давай босяк, це походу твій босяк, без потреби після себе залишати босяк. Та й він так, тебе шанс один зі ста, пересидиш на Анталії, різдвяні свята, бабки можете залишити собі, успіху вам, суспільній боротьбі. Я не виспівався. Кожен вокзал, кожне шосе, що лежить між полями, так само подібне, як і розділяє. Головне, це свобода, як моральні закони. Взагалі, як можна мати справу з таким мудаком? По чому ж питається загадка ця? Загадка виключно у волі творця, і коли ми співаємо свої псалми, він дивиться на нас із космічної відьми, слухає наші співи сумні. Іноді він співає, а іноді ні. Василь Іванович.